разведка пришла работать. Пошли. Пробежка моя, дам что-то так. Тобто кожен день стріляють, так? Ну, але те, що от кажуть, от є сводки, ото, там ті всі. Що от... Я не чув давно. Що от було пару днів, що зовсім ніде не стріляли. Тут вдвоєм і швидко. Давай, пацанам, покажи. А тут вроде безпечно. Добрий день. Це наші пост, центр один. Ти знаєш, що на посту вже маєш бути? Я знаю, але я їхав, бачиш, як довго. О, бачиш угол. Зелену від ворота недавно був. От угол, бачиш, там обстріляний? От звідси лізуть. Тобто вони вже там знаходяться, ну, як на періодичці. Оксана дуже підходила, то цей будинок розламаний, бачиш? Там у пулемет, там пулеметчик сидів. А там, там десь на городі були. Добре, що зараз забирають, що тут не гниють. Їхній запах не чує. А як забирають? Якось домовляються з вами про перемир'я, чи так повзають, там, витягують своїх? А ти бачиш нічник їхній повзений. Ага. Нічник ставиш і потім пуляєш. Ти не моєш і дивитися на час і селяти. Зрозуміло. От, де столб, вже за столбом. Вони забігають ночі там, починають стріляти по нас. Ну і з терикона самого. Тоже. Тоже ведуть огонь. Пулями. Шаніни залітали, замурували, знаєте. Так ми споживаємо. От тут у нас пацан. Сам з Донецької області, 21 рік. Можна показувати. Як ми живемо, так що не можна? От прапор у нас, звідки він, Донбас? Дебальцево. Дебальцево, прапор, дивись. Ну, дає, що, блядь, на танки висіло мене. Прапор. Тут теж пацани, от, дивись. Маєте якісь скарги на побутові послуги, щось таке, от? Які скарги? Чи постачання? Ні, ну, в принципі, дають все там. Їду все дають. Та є і погляд у нас навіть тут. От. Погляд є. Це, типу, на випадок, якщо ж тяжке стріляє, так? Ну, якби сюди ми не забігаємо, у нас є там, блін, вже, ну... Вода туди зносимо, там, волонтерську воду, там, от. Ну, волонтерська вода. Ну, є колодець у нас. Ага. Колодець там набрали, помили. Да, є колодець. А давно взагалі тут, якщо не секрет? Вже тут? В Мар'їнці саме. Скільки ми тут? Дві неділі. В основі перестрілки автоматів. Ага. Піхота з піхоти. Так. Да. Їхні диверсійні групи заходять там. Ну, дуже близько, ти бачив, угол, так, здання. 50, максимум 70. Так. Да. Кажу, стріляють вогами, накриють АГСом. Автоматами там понакривають, ну, 7,62 у них основно. Оці 7,62 на 39 чи на 30. Пулемети, АКМС, блядь. Да. І мухами вони, РПГ, мухи стріляють отаке. Боги, блядь. Це в основному місцеві чи є росіяни там, от, казали, кадирівці потрапляються. Там кого тільки нема, мабуть. Є, тут кричать Аллах Акбар, потім починається. З РПГ лупи. Да. А як от думаєте, чим то все закінчиться? Чим це все закінчиться? Не знаємо. Які думки у вас? Якщо чесно? Не знаю. Путіна треба звати. Моя думка буде друге Придністров'я, блядь. Нікому не нужний і розваляний, блядь. А ви от вірите, що от можливо таке от перемир'я через тут Мінськ? Що от, ну, з часом це все... Я прямо, з ними перемир'я бути не може. То, что они там говорят, перемирие, это все Финкина грамота. Было перемирие, они нас били. Да, перемирие и снайпер наш. Они... Было перемирие, вот.
Они на нас напали. Напали ночью. Как крысы подошли ночью, напали. Как пришли, так и вышло. Ну, не все могут. Как говорится, живы были, не помру. А как вы стосунки с местами, если не секрет? Здравствуйте, поздоровались, сами мы поздоровались. Да мы не ходим, тут у нас. Ну да, мы с ними нет. Мы вот так вот, в доме вот так вот, сами по хозяйству. У нас общения с ними нет. Мы тут уже кушать готовим здесь. Ну, все как дома. Есть и готовим, стираем, убираем. Идем на работу на пост. На работу заступаем. Что, в окопе тебе завести? Чуть-чуть? Ну, можно чуть-чуть. Але так дуже аккуратно. Висовуватись, тут не закривають кущики. Зрозумів. Вон, бачиш там цей лісочок? Оце сєпари. Це бліндаж, як можеш пройти, там є такі кущики, щоб стріляти спеціально. Добре, не будемо показувати військовий, знаєте? Просто щоб ти уявляв, як ми воюємо. Тобто починається бій, кожен біжить по своїх місцях. О, дерева в нас, бачиш, які дерева? Це пасок шігіляки, бачиш, це. Вон над тобою. Це вистріли від вогів. Вог. Така граната. Якою нас закидують з тої сторони. З підствольника стріляється. Воно просто дерева захищають, зупиняють їх, взриваються вверху. Воно не сильно великий радіус осколки, але неприємно. Пішли. День побіди. Добрий день. Газета. Ти що робиш? Ти що робиш? Армійська газета. Армійська газета. Збройні сили України. Я думав, що якась нюфа, чи що? Хто? Я думав, що ствол, що ти на... Ні. Напевно, часто журналісти бувають, не знаю. Сюди тут снайпер постійно лупить, туди не дуже посіля. Пацана влупив недавно, два дня назад. Ти розказували, щоб в пояс попав. Так. Відку з інкої хати б'яв. Так, що отут стоїмо, грудь вперед. Не закопуватися, коротше. І все. Хочешь жить, умей вертеться. Сьогодні день побіг. Як часто стріляєте відповідь? А? Часто стріляєте відповідь? Та бій, відповідь не стріляємо. Не бачу просто. А так будемо шмаляти. Нема змісту куди. Ну ми десь його вичерпимо. Рано чи пізно він це десь нам попаде. Та, добре. Оце ще не потало, мене все. Добрий день. Та нормальний у вас вигляд. О, там, на хатку, дивіться, хатка гарна. Він буде то ли нас не сиділи. Умывальник. А вода з краниці, так? Вода з краниці замивається, а питну тут привезну п'яна. А то не п'ята? Я коли, якщо перекипятим, там то п'ям. Під біду, як нема, то це. Це не ще цікаво є. Собака в нас є, вона захворіла, не хоче даже влазити з-під ліжка. Вань! Перша атака, коли нам казали, що нам відомо ще до 200-го. І 300-х можемо до 200-го. І все. І чекаємо, бо буде ще місце. Під 20 є. Левиш, хоч буде припаси є. І є людей багато. Настрій бойовий, коротше. Настрій бойовий. Та вже, треба терпіти до дямбеля. Світа дитині. Старший 6 років, молодший 3. А мене ще бачили у березні. Але ви просто прострелюєте, де ми йдемо. Далі не виходимо, бо там буде видно.
дырки, все забито, все забито. А же ж. А що це є? Пулі. Ага. Тут ми собаку спасали пару днів назад. Два дні назад бій нас і собі вирвало. Але тут кажуть, ніби от, по тих сводках, а то кажуть, там ці дмитрошківські всі, що от зараз ніби от перемир'я, що вогневих контактів ніби немає, там от. Ну у нас, я тобі кажу, позавчора 2,5 години більше. Позавчора це яке число було? Два дні назад. Яке було? Яке це сьогодні? 15-го, вроді, у нас більше. А, 15 вересня. І зразу місія ОБСЄ появилася. Як будто знали спеціально, що вони мають заїхати. Була така провокація. Сьогодні снайпер пострілював. Артико. Так, тако живемо, бачу. Так ми живемо.